Представляємо вашій увазі систему багатоквартирної домофонії від бренду Tantos. Система розрахована для встановлення в багатоквартирних будинках, офісних та інших будівлях. До основних переваг даної системи можна віднести: зручність використання, можливість бачити та чути відвідувачів, простота встановлення системи та її обслуговування, а це економія, централізоване живлення абонентських пристроїв від стояка домофону, мінімум дротів у квартирах. До її складу входить відеопанель TS-VPS і M-Lux з можливістю підключення до 100 під'їздів та до 10 тисяч абонентів, блок живлення TS-PW, розгалужувач вертикального стояка TS-NV2, комутатор панели виклику TS-NH, етажний комутатор TS-NV, адаптер для підключення домофону TS-NC. В якості абонентських пристроїв може використовуватись абонентська трубка TS-AD або більшість відеодомофонів Tantos. Кількість складових елементів системи розраховується в залежності від кількості під'їздів, поверхів та абонентів будівлі. Особливість цієї системи в тому, що підключення відбувається дуже просто, завдяки роз'ємам RJ45. Всі з'єднання виконуються кабелем UTP. Головна відеопанель TS-VPS і M-Lux працює завдяки блоку живлення TS-PW. Відеодомофони, які встановлені в квартирах, також можуть бути підключені до цього блоку живлення, без необхідності живлення домофону від розетки у квартирі. Кількість блоків треба розраховувати самостійно, в залежності від споживання приладів. З'єднання з домофоном відбувається завдяки адаптеру TS-NC. Етажний комутатор TS-NV розрахований на 4 квартири. За необхідності розгалуження вертикального стояка треба використовувати розгалужувач TS-NV2. Основні переваги та технічні особливості відеопанелі TS-VPS і M-Lux. Вбудований считувач, завдяки якому можна відчинити двері карткою або берлоком Yammarin, пам'ять до 5000 карт. Можливість прописати спільний для всієї будівлі або індивідуальний для однієї квартири чи офісу код відімкнення дверей. Можливість відключення відеосигналу для конкретних абонентів. Великий анімований 8-сантиметровий екран, на якому відображається номер абонента виклику та вся технічна інформація. LED-підсвічування, що дозволить побачити візитерів навіть у повній темряві, а також великі кнопки, що підсвічуються. Кнопка виклику консьєржа. Кольорова камера на 800 TV-ліній. Можливість підключення додаткової кнопки виходу та датчику стану дверей. Алюмінієвий корпус та клас захисту IP54 дозволяє панелі повноцінно функціонувати при температурі від мінус 30 до плюс 60 градусів по Цельсію. Працює відеопанель з більшістю відеодомофонів Tantos та з абонентською трубкою TS-AD. Багатоквартирна домофонна система від бренду Tantos – це зручне та функціональне рішення для встановлення у житловому комплексі з можливістю централізованого живлення від домофонної лінії та підтримкою широкої лінійки абонентських пристроїв. Будьте в курсі цікавих новинок у світі систем безпеки. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал «Безпека Шоп».